Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні я би хотіла вам показати ось цю свою красуньку. Ви пам'ятаєте про неї, я вам розповідала. Та, що має дуже велике листя. Бачите, в неї листя просто ось, воно дуже велике. І, чесно кажучи, оцей новий листочок, який наріс, він просто величезний. Ось, подивіться, моя рука і ось який він задовгий. Це новий молодий листок. Він наріс в мене. Попередній був більший і ширший, але я не думаю, що молодий листок, він ще дорощується, він може вирости ще. Ось це коріння догори, воно мене просто тішить, воно таке, як ріжки волення, назад загорнуті. Але не звертайте увагу на задній план, тому що я знімаю сьогодні відео на кухні. У мене тут сталася така прикра подія. Ось тільки дірочки залишилися в стіні. Тут була шафка. Зараз хвильку я ось так зроблю. Бачите? Тут була шафка. І шафка мені сьогодні вранці, я зауважила, що вона відійшла від стіни і прийшлося її прибрати. І наразі при нагоді вирішила вам показати ось цю красоту. Я тут планую поставити іншу шафку. Я, напевно, візьму таку з дверцятами, яка не буде кріпитися до стіни, яка буде просто стояти на цьому столі. Ось, і воно буде досить ефектно. Так що подивимось. Можливо, нічого. Не буду класти навіть полицю. Чесно кажучи, тут стіни зроблені з такого м'якого матеріалу, що наружна стіна, що внутрішня. І між ними така піна, як губка. Вона заливається рідкою, потім вона застигає, робиться така, я б сказала, як пластик губчатий. Навіть не знаю, що це. Досить добре, воно дуже тримає добре тепло. Ці будинки дуже-дуже теплі. От наразі зараз всі люди вже включають опалення. У мене опалення ще включалося буквально, може, раз на 2 тижні. Ну, на 10 днів це точно. Включилося опалення раптом на годину і вимкнулося, тому що температура сягає в домі 20 градусів. Ось, і поступово перейдемо до цих моїх тут красунь. Бачите, я занесла цим бідіуми додому. Тут у нас Міка вечеряє. Вона у нас така киця, що вона не пропустить ні вечерю, по ній можна годинник звіряти. Рівно 6-та година, вона вже коло мисочки. Але ось цим бідіуми я занесла, бачите, в дім, і вони в мене зараз вже тут. Я вже їх погодувала. До речі, я мушу вам показати, як я це роблю. Я приготувала лід, я заморозила настій ромашки, до нього додала буквально 10 крапель, це на літр настою, я додала 10 крапель лимонного соку і на кінчик ножа меду. І от таким розчином я буду обкладати. Я вже раз їх обкладала, і там ще залишився лід. Зараз я вам покажу, як він виглядає. Ось, бачите, це такі фігурки, я заморожую їх в силіконовій формочці. Ось вони такі собі невеличкі. І розкладаю довкола ось таким чином, я кладу їх на ґрунт в цим бідіумі. Бачите, ось. І от таким чином я обкладаю довкола, і вони собі просякають. Воно помаленьку топиться, і цим бідіум отримує як підживлення, так і воду, тобто полив. Таким чином це я буду робити, поки не побачу, що в нього почалися пробуджатися цвітоноси. Ви знаєте, що я знаю, що деякі орхолюбителі, які не мають ще досвіду, деколи приймають цвітоноси за нові рости. Або навпаки, нові рости приймають за цвітоноси. Та коли я вже буду знати, що це цвітонос, а я покажу вам обов'язково, як відрізнити цвітонос від нового росту. Ось, коли в мене з'являться, я вам обов'язково це покажу. І тоді ми припиняємо обкладати оцим підживленням, припиняємо обкладати рослинку. І тоді можна погодувати досить активно якимось добривом. Можна додати, наприклад, у мене є курячий послід, правильно? Курячі такі гранули. Я беру одну гранулу, розвожу на 5 літрів води. І потім звідти беру ще 20-30 мл на літр води, розвожу знову. І таким чином поливаю. Це такий органічна така підживка. Ось, тут в мене, бачите, в мене тут є ще багато всього. У мене тут ростуть, в такій великій скляній вазі, в мене ростуть дві однакові такі чорнильні плями в них. Полкадот, яка називається, ви знаєте, дивіться, які в них активно ростуть корінчики. До речі, зараз такий час, тобто корінчики ростуть, обмін, сонечко в нас пішло на спад, на вулиці більш-менш температура прохолодніша, але в приміщенні у всіх температура вища.
Хочу показати вам, що в мене працює лампа, тільки одна зараз. Зараз я вимкну ще одну і покажу вам, які я маю ті дві лампи. До речі, я дуже задоволена тими лампами. Вони просто чудово. Бачите, ось. Допомагають рослинкам. Я розмістила ось такі ці лампи на цьому, на цій поличці. А ось тут, бачите, дивіться, тут досить темно. Ось там на горі, ота вся частина, вона практично темна. Вона навіть вдень не освітлюється, тому що звідси віконечко в нас є, бачите? Ось, тут я, привіт. Оце вікно, воно освітлює цю частину тільки. Але верхню саму полицю воно не досягає, тому що там, бачите, полиця практично... Ну, вона не досягає до краю підвіконня, вірніше, до краю рами верхньої частини. Але отой кут повністю темний. І я планую ось там, на горі, по цій стіні розмістити ще декілька ламп. У мене є 4 лампи, але вони вже мають біле освітлення. Тому я зроблю там трошечки додатково, додам ще. Тому що я вам скажу чесно, перепрошую, хотіла включити і виключила світло. Якщо рослинам не достає світла, це ми в минулому відео я вам розповідала, рослини не будуть, вони можуть нарощувати листя, вони можуть нарощувати коріння, але не будуть цвісти. Ну, а ми хочемо побачити цвітіння, так що я обов'язково там розміщу лампи на горі. Бо, як ви бачите, в мене там довкола палички, там є цвітоноси. Але цвітоноси не випускають поки що бруньки не пробудилися. Наскільки я бачила, там бруньки так залишилися на такому самому. Трошечки-трошечки вони набрякли, але не видно, щоб хотіли цвісти. Ну, ось тут такий майже вже метровий цвітонос. Дорожчий оцей бутончик вже хоче відкриватися. Він відкриється, але треба ще трошки почекати. Ось там фуксія в мене вже. Квіточку одну закрила, ще одна залишається, але вона дорожчає, бачите, бокові галузки. Подивимося, що буде далі. Ось, продовжує цвісти в мене оця красунечка. Пам'ятаєте, я вам її показувала. В неї дуже велика квіточка. Подивіться, просто вона велика, вона має 11 сантиметрів. І, що саме цікаве, оця без губи, бачите, яка не має губи, яку я розрізала листочок, щоб вона могла відкритися. Вона теж є і нікуди не поділася. Тобто вона ще цвіте. Ця в мене відкрила вже 7 таких гарних квіточок. Бачите, вже буквально весь цвітонос в розпуску. Ось, шоколадка так і цвіте. Так, 3 квіточки в неї є. І мені здається, що вона нарощує там бутончик, але дуже-дуже повільно. І хочу вам ще показати, дуже побачила, дуже тішуся. Ось молоденький цвітонос, в кого б ви думали? Пізнаєте? Це Big Bang. Він дуже ефектний, він наскільки гарний, але вже хай нарощується. Я його поверну туди саме до сонечка, до світла, і нехай він нарощує свій цвітонос. Тут в мене є ще коханець. О, перепрошую, ось коханець, і він теж має цвітонос. Бачите, ось який гарний тут собі цвітоносик. Ну от хай нарощується, тому що десь в січні, так переважно січень, лютий, дуже таке має бути, дуже багато квітів має бути випущено, дуже багато цвітоносів дорощується, і відповідно буде тоді таке буйне цвітіння. Ось, ще хотіла, що вам зауважити, подивіться, зараз я вам покажу, тут закінчується ця лампа, але швидше всього, що цього освітлення недостатньо, тому що, бачите, оцей, ось на задньому плані, ось оцей, це Девід Лім, він стоїть, йому недостатньо світла, або від цієї лампи йому воно не вистачає, воно недостатньо має тих люменів, які потрібні для росту, тому що він випустив цвітонос, ось він, бачите, ось цей цвітоносик, і він застиг на одному місці, і я планую його обламати. Я його переставлю, після того, як я обламаю, я переставлю його на інше місце, тому що є така от тенденція в орхідеї, якщо він випустив цвітонос і заморозив на якийсь момент, тобто перестав його нарощувати, відповідно, там є, проходять якісь процеси, тобто вже випущені, в дію ті гормони росту, які має рослинка, тобто власні гормони цвітіння, вірніше, перепрошую, ось, бо він активно наростив 2 листки, як ви бачите, ось центральні 2 листочки, він наростив вже 2 в мене вдома. Цвітонос зараз фактично неактивний, він перестав рости, напевно, ще з вересня місяця. Я мала надію, що він прокинеться і буде продовжувати ріст, але наразі він так і залишився в такому стані.
І якщо я зараз його обламаю, відповідно, він випустить тут же з боку інший, тому що вже процес запущений цвітіння, і він захоче цвісти. Ну, ось так почуваються мої новенькі ті дівчатка, які ми з вами оглядали. Коли приїхали, була посилочка, мені прийшла від Олі з Києва. Бачите, ось це в нас котик, це дикий кіт. Він такий є, бачите, корінчики зверху. І от я вчора казала, що я виймаю деякі рослини з пластикового горшечка. Правда, зараз вони ще на адаптації стоять. Бачите, вони практично всі ось в шклянці. На шклянці є трошечки дренаж нанизу, і вони стоять, щоб я їх поїла. Так само тут, бачите, в чашечці, от він стоїть собі тут. Ось це теж котик. Бачите, корінчики в нього досить вологі. Ґрунт вологий, тому що кіт не любить пересихань. Ось які корінчики в нього, бачите, ось. І тут потрошечки я даю їм водички. Я додаю практично майже через день потрошки водички. Ось це Дженні, теж в нас стоїть, бачите, в такій вазочці. І я туди додаю по крапочці водички для того, щоб їх підтримувати, їм баланс вологи. Ось тут теж, бачите. Ось Pink Lady. Чи то у нас Pink Girl? Це Pink Girl. Вона теж волога знизу, але суха тут. Бачите, трошечки є волога тільки в неї. Відповідно, там в чашечці трошечки є води на дні, і вона отак отримує вологу. Далматинець теж у нас стоїть, бачите, ось. Всі абсолютно рослинки, які я виняла, які я отримала. Далматинець теж має дуже хороші корінчики в собі, як ви бачите, ось. Треба дати йому трошки водички, бо я йому вчора не давала, а давала ще позавчора, і тепер, відповідно, він знову хоче водички. Ну ось, бачите, ну, ось таким чином. Поки що ці рослинки стоять на адаптації. І вони будуть таким чином у мене стояти ще до місяця часу. Я так думаю, що це буде якраз достатньо для них місяць часу. Ось. Ну, подивимося. Мені не дуже подобається оця рослинка. Мені дуже подобається, це в нас є Spitfire. Spitfire, вона досить така гарна, ефективна. Не дуже воно мені подобається, тому що, бачите, дивіться, які плями є на листочках. От зараз я вам покажу, ви їх зауважите самі навіть. Бачите, ось по краю, ось такий є світліший кант. Це говорить про те, що рослина була переохолоджена. Бачите, і цей листок може відпасти. Ну, але вже будемо слідкувати, нема жодної проблеми. Рослини, які потрапляють в холод, потрапляють, мають перезволожений ґрунт, вона би загинула вже фактично. А так, в неї ґрунт був сухий, трошечки листочки потрапили під вплив холодного повітря, але я думаю, що навіть якщо вона один листочок і скине, то це не буде такої критичної ситуації. Тобто це не загрожує рослині її життю. Ось. Ну, така картина, бачите, в мене тут. Пафіопеділум, це венерин черевичок. Дуже має таке гарне ефектне листячко. Випустив новеньку розетку. До речі, це такий пафіопеділум, який одну розетку стару відсвітає нею. І тоді та розетка гине, але попередньо виходить нова розеточка. Спочатку народжується новенька, а потім тільки гине стара. Так що ось така от картинка. В мене зараз цвітущих мало дуже. В мене цвітущий ось цей бігліпчик, який в мене на столі. Пам'ятаєте, ми його купували, я знайшла йому назву. Це в нас просто бігліп ніжність. Тендер. Ось, по-англійськи, тендер. Він дійсно, він такий дуже акуратний, дуже ніжний, дуже такий маленький. Квіточки десь у нього 4-5 см, можливо, навіть немає. 3-4 см. Але ось такий от. Стоїть на столі і тішить мене своєю такою ніжністю. Ось, ну і ті три, які ви бачили, які я показувала в останніх двох відео, це відео, це ті орхідейки, які в мене знаходяться в кімнаті на горі, там, де я знімаю, де я знімала попередні відео, вони в мене там стоять на адаптації, так як вони куплені були в магазині, я за ними слідкую. Ось, постійно, кожного дня спостерігаю, щоб там не з'явилися якісь або шкідники, або якісь сюрпризи. В плані плям на листі або якихось кореневих гнилий, що можна було вчасно її обробити, вчасно її врятувати. Ну ось, таке сьогодні коротеньке відео, зовсім коротеньке. Єдине, що я хотіла сказати вам, що оцю рослинку, яка в мене є тут, бачите, ось, я їй давала декілька раз ті самі
ті самі, скажімо, настої. Я її поїла одного разу, це було в мене алоє. Алоє дає дуже гарний ріст коріння. І я би сказала, якщо вам потрібно наростити коріння в орхідей, і щоб воно росло активно, просто візьміть кусочок алоє, листочка, покладіть його, зріжте і покладіть його на ніч в холодильник, а на завтра розріжте його вдоль, вздовж. І поставте м'якоттю притуліть до шийки. І потримайте, я знаю, може, декілька годин. Ось, я деколи протираю просто шийку, протираю листочки, протираю саму шийку в рослинки, не залишаю цю м'якоть на рослині, але якщо потрібно, щоб рослина не має взагалі коріння, то я таку процедуру роблю декілька разів. Тобто я залишаю листочок алоє на шийці на декілька годин, потім знімаю, зволожую її серветкою, можливо, навіть розкладати такі ватні диски, намочити просто водичкою і прикласти до шийки. Але знов-таки треба слідкувати, щоб у вас була температура в квартирі висока, щоб було 18, найменше 20 градусів. Це має бути так. Навіть 22 було б добре, щоб не була температура низька. Якщо буде температура 18 або нижче, такій рослині буде холодно. І такі прикладання вологих тампонів ватних до шийки треба дуже обережно, це буквально хвилин 20, півгодини, ну раптом годину, і потім треба їх знімати, треба слідкувати за цим. Тобто залишити і забути на цілий день холодні ватні мокрі тампони на шийці не бажано. Тому що можуть знов-таки бути переохолодження, як ви знаєте, що навіть якщо ми змочимо ватний тампончик теплою водою, а потім ми його залишимо на деякий час, він з часом охолоджується, температура падає і може бути переохолодження шийки. Відповідно, самі знаєте, якщо є переохолодження, то буде і загнивання шиї. Нам цього не потрібно. Ну ось, дивіться, хочу вам показати. Бачите, дивіться, такі липкий такий наліт на самому, на самій гілочці, на цвітоносі, бачите? Це прояв того, що він вже хоче зацвісти. Він таким чином розпустить квіточку і вже приваблює до себе комашок, які би його запилили. Може, цвітіння в рослині – це означає, що рослинка хоче продовжити своє життя. Так, квіточки – це для нас дуже ефектно, дуже гарно, дуже нас тішать рослинки своїм таким гарним цвітінням. Ми любимо ці квіточки. І дуже тішимося, коли вони цвітуть довго. Привіт вам! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я продовжу розмову про те, як правильно поливати орхідейки взимку, практично восени, кінець осені, у нас листопад місяць на дворі. І, як я вам показала вже, що цимбідіуми, які я занесла з вулиці в квартиру, почуваються досить навіть комфортно. Ви бачили, що листочки в них зелені, навіть темніші, ніж вони були на дворі, тому що на дворі в нас є сонечко, вітер, і зелень сама трошечки втрачає колір. Але листочки наразі зараз в квартирі, вони досить такого приємного зеленого кольору. Що я хотіла додати до того, що я вже вам сказала попередньо. Цимбідіуми я обкладаю завжди льодяними кубиками. Це в нас є витяжки з трав, це я роблю на стоянки з ромашок, з ромашки, наприклад, з тої самої календули. Я деколи п'ю чай і можу відлити декілька ложок, чайних ложечок в шклянку окремо, щоб потім залити і заморозити такий чай. Це дуже добра така зимова підкормка для наших орхідей. На що хотіла звернути найбільшу увагу при зимовому поливі? Нам потрібно враховувати, яка температура в нас в наших оселях. Нам потрібно врахувати, яка вологість в наших оселях. Відповідно, якщо ми, наприклад, прикладаємо ватні тампончики або серветки до листя чи до шийки орхідей, як я сказала попередньо, що я можу обкладати навіть шийку орхідей листям з алоє в тому випадку, коли мені потрібно наростити корінці, то ми повинні враховувати температуру в нашому приміщенні. І якщо у нас температура сягає нижче 18 градусів або навіть тих самих 18, залишати на довший час у ці примочки не можна, не рекомендується. Після того, як я прикладаю, наприклад, до шийки листя алоє, я обов'язково протираю потім чистим тампончиком, зволоженим водичкою, чистою просто водою. Для чого? Для того, щоб змити залишки
цього самого м'якоті алоє, тому що м'якоть алоє створює плівку на шийці, і відповідно шийка потім не дихає. Ви знаєте, що листочки в нас, як коріння, дихає. Орхідейка має різні способи дихання, і таким чином я не хочу пошкодити, щоб її не завадити. Нам потрібно в квартирі підняти температуру, тобто треба покласти якийсь обігрівач, вимкнути його на деякий час і відповідно підняти на 1-2 градуси температуру в приміщенні. Такі примочки, я би сказала, можна залишати хвилин на 15-20 і потім відповідно їх знімати. Якщо у вас стоять рослини на підвіконні, відповідно на підвіконні абсолютно виключаються всякі ось такі різні примочки, прикладання і тому подібне. Якщо ви хочете обробити рослинку якимись настоянками, якимись препаратами, вам потрібно зняти її обов'язково з підвіконня. Як ви знаєте, на вікні завжди менша температура, і особливо скло, пластини скла, вони понижується температура ще на 1-2 градуси. І недопустимо, щоб рослинка, яка є занадто зволожена, торкалася чи листочками, чи корінчиками того самого скла. Так ось, попутно з обкладанням льодяних кубиків таких на поверхні ґрунту, я обов'язково додаю ще цим бідіумам таке органічне підживлення. Як я вже сказала, я використовую курячий послід, я можу використовувати якісь підгодівлі, які в мене є, наприклад, я маю ті самі мінеральні добрива. Ну, як багато з вас, хто вже знає, цим бідіуми полюбляють низьку температуру. І ось цю низьку температуру нам потрібно підтримувати і в домашніх умовах, коли ми заносимо цим бідіуми з вулиці. Тому що це дуже важливо, і низькі ці перепади температур, наприклад, які сягають 5-6 градусів вночі, наприклад, ми вдень маємо температуру 8-10 градусів, а вночі може бути 4-5, це дуже добре працює для цим бідіума. Не тільки для цим бідіумів, деякі катлеї, але треба знов-таки врахувати, звідки походження катлеї, щоб ми не, скажімо так, не зробили стрес для неї такий штучний, якщо катлея виросла в тому місці, де температура сягає більше 30 градусів, тобто вона теплолюбива, а ми їй дали кусочки льоду по поверхні ґрунту, і вона отримала льодяний такий крижаний душ на корінчики, звичайно, це недобре послугує. Нам треба подивитися, врахувати всі нюанси, врахувати, звідки прийшла рослинка, врахувати то, що рослина любить, і відповідно надати їй зробити таку послугу. Нам треба надати їй температуру, забезпечити. Ось тому в мене цимбідіуми, після того, як я цимбідіуми заношу з вулиці додому, я їх розположую на підлозі. Чому? Тому що завжди по підлозі нижча температура, біля підлоги завжди є якесь провітрення, тому що знаходиться в мене цимбідіуми біля виходу з кухні на двір. Відповідно, відчиняється дверцята, тому що я двері розсуваю, випускаю тварин на вулицю, і отаким чином у мене низька температура, притримується нижча температура завжди понизу. Який ще такий момент? Попутньо з поливом ми повинні використовувати і підживлення, тому що підживлення грає велику роль, особливо в цимбідіумах, коли цимбідіуми нарощують молоді рости, і потім з цих молодих ростів утворюються бульби, псевдобульби. Їм це потрібно, тому що в тих псевдобульбах закладаються поживні речовини, які потім сам цимбідіум використовує для себе, тобто для цвітоносів. Відповідно, коли є перепади температур і коли є низька, якщо є, наприклад, ви маєте можливість дати цимбідіуму перепад температури в порядка 5-6 градусів, це просто чудово би було, тому що він неодмінно потішить вас потім своїм цвітінням. Він вам видасть не один, два або три цвітоноси, він видасть до десятка цвітоносів. І це, звичайно, дуже гарне таке пишне цвітіння, таке буйне цвітіння. Ми тим тішимося, ми дуже любуємося тими квіточками, бо цимбідіуми дійсно дуже мають гарні такі квіти, деякі дуже ароматні. Є сорти цимбідіума, які дуже-дуже ароматні. Ось, і цей приємний аромат, як так само, як і квіти, будуть нас тішити добрих 2-3 місяці. Так ось, я маю азотні добрива, в мене є фосфорні добрива. Дуже добре мати комплексне добриво. Це, наприклад, якщо ви купляєте в садовому центрі, запитайте продавця, щоб він надав вам, якщо є можливість така, комплексне добриво, де є 16-16-16, тобто 16 азоту, 16 фосфору і 16 калійних добрив. Це було би чудово.
Може, є 20, 20, 20, це теж прекрасно, такий вміст. Ще забула вам сказати, знаєте, от розповідала про шкідники, розповідала вам про хвороби, розповідала вам про поливи, про підживки, але не сказала вам ще одну таку дуже-дуже важливу, ще такий один складник, який ми використовуємо, ми просто забуваємо, що він у нас є, і чомусь прибігаємо більше до хімічних таких препаратів, ніж до натуральних. В нас є попіл. Так само, так, це той попіл, який залишається після спалення дерева. Взимку це, ми маємо такі запаси цього попілу. Чому? Тому що в нас є дуже багато людей мають вдома печі, мають вдома опалення, яке, в якому палиться така не піч, а як вони називають, ті пристосування, ті у нас по-англійськи це називається стов, в який закладається дрова, відповідно, потім перегорає, залишається оцей попіл. Попіл це взагалі чудово, тому що залишаються і кусочки вугілля в ньому. Ось попіл це неодмінна така підживка для наших рослин. І не тільки підживка, а це і спасіння від кліщів, тому що кліщ, він теж не любить цього попілу. Він не любить, тому що там є солі. Попіл має в собі деякі смоли, тому що згорає, наприклад, то саме дерево сосни і залишається смоли в самій цій. І таким чином дає, до речі, подури, ті самі, що я вам вже про них говорила. Панцирні кліщики, вони не люблять, щоб в ґрунті був додаток от попелу. Тому ми можемо брати чайну ложку на літру води, гарненько його розчиняємо, він не розчиниться вам до кінця, це однозначно. Можна проливати ґрунт оцим розчином, а можна просто взяти і на пів чайної ложечки в кожен горщик додати по поверхні ґрунту. І коли ви будете потім проливати навіть з підживкою, з тою самою травичкою, або просто водичкою будете поливати рослинку, цей попіл буде потрапляти всередину горщика, і там на місці вже корінчики будуть його поглинати, і відповідно рослинка буде отримувати додаткову і харчування, і захист від шкідників. Ну, ось це така маленька сьогодні ще підказка. Можливо, комусь буде корисно, можливо, це занадто, можливо, я така надоїдлива, але я сама така є, я сама використовую ці всі речі і, відповідно, хотіла би допомогти, щоб вам це теж допомагало. Ну, все на сьогодні всім. Дякую за увагу і зустрінемося в слідуючих відео.